Сонечка. Привіт! О, ти вже щось їсиш, так? Привіт, моя хороша! Привіт, привіт! Диви, що я тобі маю? То я тобі зараз. На. Ти сладкоїжка, так? Да? Ти любиш солодке? Це кобила Гроза. Їй 15 років. Майже 3 місяці тому багатодітна родина Наталії та Ярослава Загроцьких привезла тварину з Черкащини. Ця кобилка, вона працювала в кінному клубі, вона займалася реабілітацією діток і людей, які мають інвалідність. Але її залишили просто на закинутій конюшні, і вона там з голоду і без водення просто помирає. Щоб урятувати тварину від загибелі, з чоловіком Ярославом вирішили поїхати і забрати її додому, розповідає Наталя. Я обдзвонила ще багато там перевоз, ну, тих людей, які перевозять тварин по Україні. Ну тільки знавали, що вона хвора, що вона ослаблена, дуже все відмовлялась. Ніхто не хотів її взагалі вести. Ну і ми з чоловіком вирішили, знайшли час. Так як у нас 16 дітей в хаті, то це ще й проблема, бо ще дітей треба залишити з кимось. 6 діток взяли з собою, а 10 лишили з нянею. І вибралися ранком ще в темряві, вибралися в Черкаси. Щоб дістатися до місця, подолали 600 кілометрів, розповідає Наталя. Каже, знайшли тварину у полі неподалік закинутої ферми. Довго шукали цю кобилку і потім нарешті її привели, ну просто скелет, суцільний скелет, такий, що ну всі кості на ній повністю, вона не може йти, вона ні пити там не пила, нічого, ні їсти її не давали, вона в холоді весь цей час була. Ми її завели в цей бус наш. У родині Загроцьких Гроза живе майже 3 місяці. Вже вивчили, який у неї характер, які смаколики вона любить, каже жінка. Овес, каже Гроза, це в нас любима їжа. Овес її потрібно для енергії, для розвитку правильного. Доглядати тварину батькам допомагає 14-річний Віктор, коли приходить зі школи. Зараз хлопець вчиться триматися верхи. Я мрію мати ферму і мати теж багато коней. Наприклад, ті, що не можуть ходити, я їх буду вчити катати на конях. Вона така була в страшному стані. Ми, чесно кажучи, я думав, що вона не виживе. А зараз? Ну, дякувати Богу. А зараз вона реально Гроза така, що йдеш біля неї і в тебе ж так плечі розправляються. Така молодець. Але вона повністю вже поправиться, відійде від того всього. Ми будемо возити дітей, бо в нас є діти з ДЦП, з різними хворобами, і будемо проводити їм конну терапію, реабілітацію. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.